палії сухої трави, ухилянти та нетверезі водії. Ще один тиждень на Прикарпатті видався неспокійним. В ефірі Галичини – надзвичайні вісті. У студії для вас працюватиму я, Ольга Бабенко. Останній тиждень зими насправді був багатим на події. Серед них карколомні ДТП, розслідування крадіжок та шахрайські схеми. Які ще новини цими днями сколихнули прикарпатців, дивіться далі. Одразу три аварії з нетверезими водіями трапилися на Прикарпатті. На Косівщині керманич не врахував дорожньої обстановки та в'їхав у автомобіль, який рухався йому назустріч. Інший випадок трапився на Коломийщині. Там нетверезий керманич вчинив наїзд на велосипедиста. В результаті потерпілого доставлено до лікарні. У третій автопригоді постраждали двоє пасажирів та водій. Чоловік не обрав безпечної швидкості та з'їхав з дороги в огорожу. А ще цього тижня трапилися й дві пожежі з потерпілими. У Калуші загинув чоловік. Його тіло рятувальники виявили під час загоряння літньої кухні. А у Коломиї зайнявся багатоповерховий будинок. З нього вогнеборці евакуювали 5 людей. Наразі причини загорянь встановлюють фахівці. Ухилянтів затримано. На кордоні з Угорщиною прикордонники Чопського загону зупинили 2 українців, які намагалися виїхати за підробленими документами. Один з них пред'явив фальшивий свідоцтво про народження 3-ї дитини, а інший – посвідчення військовозобов'язаного та довідку ВЛК про непридатність. Обом чоловікам відмовили у пропуску через кордон. Їх уже затримали правоохоронці. Хотіла купити автівку, а натрапила на шахраїв. 51-річна жінка планувала придбати автомобіль за кордону. Відтак, коли побачила оголошення з бажаним товаром, внесла передоплату – 4300 доларів США. Проте псевдопродавець зник разом з отриманими коштами. Ще одна карколомна ДТП трапилась у Драгомирчанах. Там зіштовхнулися 2 автівки. Водій одного з транспортних засобів виконував розворот та допустив зіткнення з іншим керманичем. В результаті аварії постраждали одразу 5 людей. Усіх потерпілих доставлено до лікарні. Прикарпаття у вогні. Продовж цього тижня в Івано-Франківській області трапилось більше 50 пожеж. Усі вони стали наслідком спалення сухої рослинності. Поки жертв пекельного полум'я немає. Проте прикарпатські рятувальники все ж б'ють на сполох. Вони уже впіймали на гарячому чимало паліїв. Як усе відбувалося, на власні очі бачив мій колега Денис Лужний. Вони знову взялися за старе. Як тільки дно на стовпчиках термометра стало дещо тепліше, повернулися палії сухої рослинності. Рятувальникам все частіше доводиться ліквідовувати наслідки недбалості громадян. Насправді ближче 30 метрів від будівель та споруд. Я тут 30 метрів не бачу, тому це стаття 175 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Разом із надзвичайниками знаходимо перших порушників. Палії трави говорити на камеру відмовились. Проте свій штраф вони все ж отримали. Виявлено мешканців села Підлужжя, які здійснювали розведення багаття ближче 30 метрів до будівель та споруд, чим порушили правила пожежної безпеки в Україні, а саме пункт 1.18, яким заборонено розводити багаття ближче 30 метрів до будівель та споруд. Це буде відповідальність у вигляді накладення штрафу на суму 1700 гривень. Через постійні випадки паління сухої трави рятувальникам доводиться все частіше виїжджати на місця загоряння. З настанням теплої пори року почастішали випадки спалювання сухої рослинності. Відповідно, ми кожного дня в складі оперативної групи виїжджаємо в населені пункти, де виявляються найчастіші випадки пожеж, і проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу серед мешканців населення щодо заборони спалювання сухої рослинності. У пригоді рятувальникам стають спеціальні дрони. За їх допомогою знайти паліян набагато простіше. За допомогою безпілотного літального апарату ми можемо побачити з далекої відстані порушників, які спалюють суху рослинність. І, наприклад, якщо скористатись зумом, ми можемо побачити відстань, і на відстані можемо вже встановити координати і під'їхати до цього порушника. В свою чергу це дуже економить матеріальний ресурс, технічний ресурс, людський ресурс, ну і пришвидшує час виявлення, знову ж таки, час реагування.
Завдяки літальному апарату знаходимо ще одну порушницю. Одразу вирушаємо на ліквідацію полум'я. Доброго дня. Пані, ми бачили, що ви спалюєте там сухе гілля, траву. Так, тому що спалює машину. А ви знаєте, що заборонено спалювати суху рослинність? Чуть-чуть було. Малин. Того я було. Розумію, але ви порушили статтю 77.1. Спалювання сухої рослинності. Пані Марія свою провину визнала. Каже, надалі буде обережнішою. Всі палять, а я спалила. Ну, бачите, людей сюди йти. Сюди по городу, кукурузянка, то все. Багато чого є. А це трошки... Власні ями. Добре, я буду так робити. Більше не буду палити, пробачте. Готуйте компостну яму, там робіть перегін. Ну то в чому проблема? Дивіться, 5 метрів ви не могли віднести вже. Ну, але ви забруднюєте повітря, довкілля, ми дихаємо цим. Їдемо дорогою до ще одного населеного пункту Прикарпаття. Помічаємо згусток диму. Прямуємо до нього. Знаєте, що не можна? Ну, то за то є відповідальність. Та не можуть вже згоріти. Вас зняли тільки що з дрона. Так що за це буде штраф. Ну, та як запрошуєте, звичайно йде. Пані Ольга опускає нас до себе на подвір'я. Разом із нею йдемо на місце ймовірного правопорушення. Хотіла то спалити, бо куди б доносити, то взагалі більше не буду. Аби таких випадків надалі більше не було, рятувальники розповідають пані Ользі і про правила поводження з вогнем. Тут вказані всі правила пожежної безпеки, щоб не призвести до пожежі в житловому секторі, так? Нагадування про заборону спалювання сухої рослинності, так? І багато корисної інформації. Дякую. Все, почитайте, ознайомтесь. Все, бережіть себе. Всього за декілька хвилин знаходимо ще одну палійку. Давайте паспорт, будемо складати протокол. Має паспорт. Що ви вже таке гадуєте? Що будете збирати? Та розведені багато лише. Де ви бачите? От бачу. Вон бачимо, як горить. Ага. Добре, або давайте протокол, або викликаємо поліцію, вони встановлюють особу. Проте свою провину жінка не визнає. Я не палю нічого. Все. Я не маю нічого. Так? Ні. Добре. Трошки не заваляйте, що хочете. Ви нічого не палите, так? Ні. Воно само тут заводиться. Я запалила, але я запалила траву, а дивіться, от вона граблями загрібала тут. Ви ну дивіться, траву, ви не заперечуєте. Це є продовження протиправної поведінки, це є штраф 6120 вже. Відтак, надзвичайники склали ще один адмінпротокол. Попри все, вони просять у громадян лише одного. Працівники служби порятунку закликають громадян не провокувати пожеж в екосистемах та не забруднювати наше довкілля. А все через те, що паліїв не лякають ані штрафи, ані відповідальність. Лише від початку року на Прикарпатті вогонь знищив більше 20 гектарів сухостою. За паління сухої трави передбачена не лише адміністративна відповідальність. Умисне спалювання сухостою на час воєнного стану прирівнюється до диверсії. Втім, кількість порушників від цього не зменшується. За словами рятувальників, найчастіше пожежі внаслідок паління сухої рослинності виникають у сільській місцевості. Люди починають проводити свої такі загромаджувальні роботи, спалюють суху рослинність, дерево, листя і сміття також. В нас вже активно працює комісія і мобільна група, яка виїжджає на такі звернення. Це неконтрольований процес. Це процес, який набирає масштабів, перекидається вогонь, перекидається на господарські будівлі. Такі випадки були у минулих роках, коли вогонь поширювався дуже швидко, особливо це у вітряну погоду. Як тільки на палії виявлять, на них складають протокол про адміністративне правопорушення. Інспектори відділу громадського порядку складають протоколи за статтею 152 Кодексу про адміністративні правопорушення та пунктом 28.4 правил благоустрою міста Івано-Франківська, Івано-Франківської міської територіальної громади. Передбачено штраф від 340 до 1360 гривень за дане правопорушення. Стаття 77.1 також Кодексу про адміністративні правопорушення, яка несе за собою вже більші суми штрафів. Проте за паління сухостою громадянам загрожує й кримінальна відповідальність.
Відповідно до статті 245 Кримінального кодексу передбачено позбавлення волі від 2 до 5 років, а також накладення або накладення штрафу у сумі від 91 800 до 153 тисяч. Це якщо внаслідок паління сухої рослинності можемо констатувати знищення екофлори, знищення майнові втрати, це також якщо горять поля, якщо є загроза життю і здоров'ю людей. Цьогоріч загиблих внаслідок спалювання сухої рослинності немає. Проте у минулому пожежі сухостою вже забирали людське життя. Позаминулому році шестеро людей стали жертвами якраз спалювання сухої трави. В основному це люди старшого віку, які падали в осередок пожежі. Вони не могли, вони старалися самі ліквідовувати ту пожежу, але через свою фізичну таку, через свій стан вони не могли цього зробити, падали в осередок пожежі і там на місці і гинули. В умовах воєнного стану відповідальність за такі правопорушення зростає ще більше. Умисні підпали визнаються як диверсія, і вони також караються позбавленням волі від 10 до 15 років. Спалювання і сухого листя також відноситься до пункту, який передбачає правопорушення по статті 113. Тобто палії, які спалюють сухе листя навіть в себе на городі, там на території своєї ділянки, вони не розуміють наслідків, насправді, які можуть бути. Користі від спалювання сухої трави практично немає, а от ризиків чимало. Рятувальники ж закликають використовувати інші методи її утилізації. Цю траву, яку вони скосили, її можна компостувати, вона коли перегниє, вона тоді дійсно є добривом для ґрунту. А від того, що буде спалюватися ця трава, то тільки буде шкода. І наголошують, загроза є не лише для довкілля. У зоні ризику усі, як люди, так і тварини. Пожеж сухостою з кожним днем дедалі більше. Та чи вдасться цьому запобігти надалі, будемо відслідковувати. Це була програма «Надзвичайні вісті». У студії для вас працювала Ольга Бабенко. Побачимось рівно за тиждень.